Говоримо сьогодні про хід війни, перспективи переговорів і ймовірність затяжного конфлікту. Але почнемо із політичної кризи у Великій Британії, одного з найважливіших партнерів України нині. Над прем'єр-міністром Борисом Джонсоном знову нависла загроза відставки. За минулу добу вже понад 30 членів уряду Джонсона склали свої повноваження, заявивши, що більше не мають впевненості у британському лідері і що він лише затягує свій уряд у кризу. У відставку, з-поміж інших, пішли міністр фінансів і міністр охорони здоров'я. Тепер черга за Джонсоном, вважають низка як його опонентів, так і однопартійців. Що буде далі і яке значення це матиме для України? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю. Це вже не перший раз цього року, коли Борис Джонсон опиняється під загрозою відставки. Які шанси, що цього разу це так і станеться? Юлю, це таки станеться. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон йде у відставку, так само, як це зробили до нього. Його попередниця Тереза Мей подала у відставку. Попередник Терези Мей Девід Камерон, прем'єр-міністр, подав у відставку. Коли опинилися у ситуації, коли вони втратили довіру своєї урядової партії, коли втратили фактично можливість керувати. І зараз ми знаємо, що на Даунінг-стріт 10 група депутатів розмовляє з британським прем'єр-міністром, переконуючи його подати у відставку, хоча є кілька вірних йому членів кабінету, які виявляють готовність далі співпрацювати з ним. Сам Борис Джонсон сказав сьогодні, що він буде далі працювати, намагатися працювати, тому що це було би безвідповідальним, за його словами, полишати йти геть з посади в той час, коли Британія потерпає від таких великих економічних проблем, а Європа потерпає від великої, найбільшої після Другої світової війни, війни в Україні, яку розв'язала Росія. Богдане, яка головна претензія до урядування Джонсона? Проблема в тому, що претензій багато, і всі вони переважно стосуються того, що Борис Джонсон якимось чином чи оминав правила, чи порушував правила, чи не зважав на правила, і при цьому дозволяв собі бути, як кажуть тут у Великій Британії, економним з правдою, або, скажімо, говорити про речі, що він буцімто не знав, насправді знаючи, і так далі, і так далі. Тобто довіра до прем'єр-міністра дуже-дуже низька. Зараз це показують також опитування, результати опитувань у Великій Британії. Але справа в тому, що британські депутати, фактично однопартійці Бориса Джонсона, не намагаються його покарати за аморальність. Справа не в тому. Справа в тому, що через падіння довіри до прем'єр-міністра зменшується готовність британців голосувати за партію консерваторів. І саме тому однопартійці Бориса Джонсона, консерватори, хочуть змінити лідера для того, щоб підвищити авторитет своєї партії в очах британських виборців і утримати, зберегти свої мандати, а можливо також і розширити кількість місць для урядової консервативної партії. Їм це потрібно для того, щоб залишатися при владі, щоб здобувати нові мандати і місця в парламенті. Богдане, якщо говорити про зовнішню політику, то українці, напевно, дали б урядуванню Джонсона відмінну оцінку. Адже британський прем'єр за минулі кілька місяців показав себе одним з найбільш промовистих союзників України. Що означатиме можлива і дуже ймовірна відставка Джонсона для підтримки Лондоном Києва? На цей бік справи я, очевидно, звертаю уваги чи не найбільше. І найперше, про що би я згадав у коментарях, які мені доводилося чути тут, у британських колах, у Лондоні, це те, що підтримка України не джонсонівська, а британська. Тобто Британія як країна підтримує Україну. За таку підтримку висловлюються опозиціонери, представники інших партій, висловлюється фактично все британське суспільство.
Також, наприклад, британська програма підтримки України навчання українських військових, фактично військова допомога Україні, почалася, наприклад, 2015 року, ще коли прем'єр-міністром був Девід Кемерон. Можливо, деякі з нашої аудиторії вже почали забувати такого британського політика. Це було дуже давно. Але з іншого боку кажуть, що зміни, можливо, ймовірні в тому плані, що інший лідер британського уряду, ну, напевне, принаймні, висловлювався би інакше, можливо, до деяких інших кроків вдавався, робив би інші наголоси, тому що британський прем'єр-міністр Борис Джонсон відомий своєю, так би мовити, безпосередністю, його впізнаваністю, його дуже добре знають, він дуже яскраво висловлюється. Але, знову ж таки, сподівання є насамперед у тому, що політика Британії як країни, держави щодо України у цій ситуації радикальних змін не мала би зазнати. Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.